Пан Михайле, ситуація на фронті і нещодавна розмова з паном Будановим, так, керівником нашого гурту, про те, що він анонсує, що наступ, великий повномасштабний наступ ворога, він його анонсує на кінець травня, початок червня. Рухатися, що вони будуть на часі в Яр і також в сторону Покровська. Що відомо з ваших даних, чи ви погоджуєтеся, чи, наприклад, чи навпаки, у вас інша думка? Ну, ситуація напружена на всіх ділянках фронту, особливо це Куп'янський, Авдіївський та, на жаль, Краматорський напрямок, якщо вже говорити, ну, відверто, Константиновсько-Краматорський. А якщо на Куп'янському напрямку, завдяки тим бригадам, які там працюють, вдалося стабілізувати ситуацію, а на Авдіївському і на Часово-Ярському все доволі складно. Це пов'язано насамперед з нестачею снарядів, артилерії і з відкритим небом. Ну, як би вам сказати, от безпосередньо те, що я бачив і відчував, часті Яр, як кажуть, розбирали з чого тільки завгодно. Гради, урагани, FPV, постійно в небі були їхні орлани, бомби, каби, фаби з кідами. Тобто, ну, місто розбирається, приводиться в руїну. І ми нічого не можемо їм протиставити. Якщо говорити по факту, у нас нема ППО, яке могло б збивати ті літаки. Ти бачиш, як вони йдуть на віраж парами, як вони приземляються перед скідом, як уходять віражі на інші рубежі. І як би не це не звучало, але ми нічого не можемо з цим зробити. На даний момент у нас нема ні ППО, ні літаків, які можуть їх збивати, і це дуже складна ситуація. То, що вони там не рахують людей, ну, це було відомо, що після Бахмута, після Авдіївки, те, що ми бачили, збирається так звана їхня грядка, 50 чоловік, вони йдуть в атаку, її нема. На слідуючий день в тому самому місці опять грядка. У них на Часово-Ярському була випадок в мого побратиму, їх йшла група 7 чоловік, їх засікли і почали бомбити FPV. Після 30-го FPV вони перестали рахувати, щоб ви зрозуміли кількість їхніх FPV. Тобто, якби нам таку кількість FPV надали там на одного піхотинця проти їхнього хоча б 2 FPV, то я вам скажу, це був би колосальний розрив. І тут відчувається оце, знаєте, тилове хі-хі-ха-ха, вони збирають там FPV на хлібзавода, хі-хі-ха-ха, що буде? А буде те, що у них промисловість на військових рейках, і вони збирають. А у нас далі хі-хі-ха-ха і дрони на так звані на кухнях мають збирати. Ну окей, де ці дрони з кухонь? Ну я їх відверто ніколи не бачив. Дрони в моєму підрозділі, 90% дронів це дрони, які отримані були від волонтерів. Або ж закуплені з коштом власним військовослужбовців, які або самостійно їх збирають, докомплектовують і тому подібне. Але з дрони це ж не проблема, ще є більша проблема. У нас до цієї пори немає уніфікованого боєприпасу до FPV-дронів. У нас всі боєприпаси до FPV розробляють свої власні лабораторії. І хто що з чого може зробити? У Кацапів це вже уніфіковано, вони вже поставляються війська, все чудово. Ну, те, що ви кажете, я підтверджую не тільки ваш підрозділ, тому що маю честь говорити з військовими різних бригад. І ось ситуація по дронам абсолютно аналогічна, те, що ви сказали. І по боєприпасам нам так само аналогічна ситуація. Хочу попросити ваш коментар щодо заяви пана Сирського, генерала Сирського, про те, що ворогу наданий наказ до 9 травня взяти Часів Яр. Ворог дуже любить дати, вони зациклені на них. Скажіть, на вашу думку, наскільки це реально, враховуючи розстановку сил? Ще за місяць до так званих виборів президента вже фахівці Українського кіберальянсу дістали документ, де Шойго підписався про дату мобілізації кількості 300 тисяч людей. Вони їх збирали не просто так. Те, що Кацапи помішані на всяких датах, включно з радянськими, і повірте, з українськими теж, то це можна що угодно. Розумієте, у них не вийде Часів Яр взяти на, і вони отримають тягла на 9 травня, вони будуть казати про 22 червня, час початку їхньої так званої великої вітчизняної.
Отримують там тягла, будуть казати про День Конституції. Отримують знов тягла, будуть казати про День Незалежності. День України. Росії, там що можна, там в них є там купа всякого мотлуху, до якого можна щось прив'язувати. Щоб сказати, що кацапи так легко візьмуть Часів Яр, ну, для тих, хто був там, він розуміє, що Часів Яр дуже цікава в плані географічного і топографічного розташування місця, а саме в місцевості висота. Багато ставків, перепади висот, і це не так легко зробити. Ну, вони рухаються до Богданівки. Давайте ви просто порахуєте, скільки вони йшли від Бахмуту, оцей проміжок, до тої самої Богданівки. Повірте, з часу Яра видно чудово Бахмут. От в сонячний день видно його чудово, нормально. І скільки вони йшли. А скільки вони йшли від колишньої лінії, так би мовити, зіткнення на Авдіївському напрямку до теперішнього. Вони за майже 800 днів пройшли аж 17 кілометрів на Авдіївському напрямку загалом. Тобто вони можуть хотіти, що хочуть, але я знаю точно, що тягла вони будуть відгрібати доволі потрібно. Ну, тобто в перспективі, якщо не вдасться їхня оця мобілізація, так, і вони положать знову ж таки там неймовірну кількість, я не знаю, я вони вважають людського ресурсу, так, бо людей там важко казати, що вони ставляться як до людей, то можливо вони зможуть це зробити. Але дивіться, якщо говорити про перспективу. Разу кажу наперед, у них вдасться мобілізація. Люди вдасться. Якщо хтось думає. Я вам гарантую на 200%. Якщо хтось думає, що у них хтось насильно біжить в військо, це така туфта і брехня. Вони готові самі бігти. Вони отримують доволі значні виплати перші при підписанні контракту тому подібне. Для російської голоти десь там за МКАДом так званим, це величезні гроші. Вони вицеплюють боржників аліментів, виконавчих служб, вони вербують всякий непотріб з усіх країн цю бідноту, яка там за копійки зляже. У них з мобілізації, на відміну нас, все чудово. Вони набирають стабільно. Дивіться, у них орієнтовні втрати, які ми кажемо, вони втрачають в місяць там 27-28 тисяч зараз на піку своїх військовослужбовців, так? А у них іде кожного місяця, вони спокійно набирають 30 тисяч. У них іде в плюс, армія росте. Якщо вони заходили сюди, у них було там 220 тисяч, то зараз на території України навіть ГУР каже 450 тисяч. У них росте це угрупування. І треба необхідні рішення з боку нашого військово-політичного керівництва, аби ми могли адекватно реагувати на дані виклик. А взагалі оця цифра 300 тисяч, це ж не буде, що вони там одноетапно забрали 300 тисяч людей і запихнули їх на фронт, правильно? Це все рівно йде набір, навчання, і вони, напевно, ж йдуть групами, так? Тобто вони не всі одразу заваляться прямо на лінію фронту. Як це відбувається? І взагалі, ось якщо казати по комплектації, навчанню і все-таки переходженню в військові дії, скільки часу їм на це потрібно, от якщо так, хоча б приблизно розуміти, коли вони будуть на полі бою? Чи це все-таки поетапний процес і воно буде розтягнуто в часі? Вони не зможуть пропустити одночасно 300 тисяч через своїх рекрутингові та підготовчі центри, навіть включно з білоруськими. Там у них потолок пропустити зараз там 60-70 тисяч. Ну, це каже більшість аналітиків і це відомий факт. Вони будуть поетапно набирати і вони... Забудьте, люди добрі, оцей міф, що їх там нічого не учать, вони зразу в бой. Такі випадки в них бувають край рідко. Їх нормально учать, їх гарно учать закопуватись, в них нормальна підготовка. Щодо часу, то це залежить перед військово-облікової спеціальності, так званої, і роду військ. ВДВшники вони вчать довше, а механі вони вчать довше, танкісти вчать довше, а звичайно штурмову піхоту, типу Шторм Z, ну, скоріше пускають в бій. Тому це залежить буде від, наскільки скоріше вони появляться, від політичного керівництва, яку політичну задачу не поставить на фронті, ну, в принципі, в Кремлі проти України. Хочу уточнити по їхньому плану по захопленню Часового Яру в разі реалізації, які це перспективи для ворога відкриває? Тобто, які міста в нас одразу опиняються під загрозою? Куди ви думаєте, вони будуть рухатися? У тебе на ладоні відразу буде просто на ладоні вся Константинівка, а це найважливіший зараз транспортний вузол, який тримає Торецьк, який тримає, в принципі, на Сіверськ виходи, на Лиман в тому числі. Відкривається Дружківка,
як на ладоні її видно. І до Краматорська там нема що летіти. Тобто найвелике місто Краматорськ, агломерацію, так? Головну агломерацію Донецької області, саме Слав'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, вона буде вже напряму пов'язана з бойовими діями. Щоб ви розуміли, Часів-Рияр, там через одну дорогу Новомихайлівка, і все, Новомихайлівка зливається з Константинівкою. І Часів-Яр знаходиться на висоті, на відміну від Констахії. Тобто це менш зручна позиція, я про Константинівку виходить. Звичайно, так. Тобто з висоти вони звернуть техніку, закопаються і будуть бомбити, як хочуть. Пануюча висота, так. Угу. Тобто нас для нас звичайно. Там...